резко-резко заходит. Что там? Садок? Подожди, на. Прилет, лупашит. Лупашит у нас. Лупашит у нас. За цель заезжай. Боже, помилуй нас. Давид, на разворот, колесо повалено. Давай сідай бус. У нас почали прильоти. Буду. Дуже спасибо, Михайло. Давай, Давид, погнав! Боже, спаси! Помилуй! Ісус нас! Господь, помилуй! Ісус, помилуй! Господи, помилуй! Боже, я буду служити тобі, Отче. Ще більше буде, Ісус, помилуй, сотруни. Та від що робити? Заїжджай задом сюди. Да. Два колеса, да? Одне?